Великий, інклюзивний, енергоефективний. Таким буде новий басейн у Кривому Розі. Його зводять у центрально-міському районі на вулиці Олександра Поля. Вже готовий фундамент майбутньої двоповерхівки. Нині працюють над стінами. Криворізький басейн буде 25 метрів завдовжки і 12 завширшки. Матиме 6 доріжок, а також триступеневу систему очистки води. Будівля буде доступною для людей з інвалідністю. Її оснастять пандусами та підйомниками. Встановлять показчики шрифтом Брайля. У нас дуже маленький басейн є з парку Гагаріна, але він дуже маленький. І там діти не можуть, маленькі діти, купатися, тому що він дуже глибокий, тому нам він не підходить. А такий басейн дуже доречний для тих діток. У мене дитина, особлива дитина. І я вважаю, що і ми чекаємо, і вважаю, що дуже правильно, що він стоїться цей басейн. Двоповерхова будівля майбутнього басейну буде енергоефективною. У спорткомплексі облаштують просторий вестибюль із зоною рецепції, гардеробну, буфет, кімнати персоналу, а ще тренерські роздягальні та тренажерну залу. За кількістю людей, які займаються спортом, Кривий Ріг займає одне з провідних місць в Україні. І цей об'єкт надасть нові додаткові можливості для занять спортом і молоді, і дорослим. А поки що будівельники формують стіни, готуються до перекриття підвальних технічних приміщень. Уже готовий ґрунт на зворотню засипку. Після того, як буде відлита до нуля в цілому, роботи ведуться згідно графіку. Ми бачимо, встановлюється опалубка, перестановлюється згідно виробничого процесу. Не заважає ні пора року, ні погода. І плануємо найближчим часом, тобто десь до перша декада січня місяця 2022 року, вже перекритись і піти наверх уже з верхніми конструктивами. Завершити всі роботи планують до кінця 2022 року. Вже наступного року все населення Кривого Рогу зможе ходити до басейну, навчатися плавати, бути здоровими та сильними. Така програма діє по всій Дніпропетровській області. Ще декілька майданчиків у Слобожанському та в Нікополі також будуються басейни. Ми всіх запрошуємо до активного стилю життя, бути здоровими та сильними. Одночасно у басейні зможуть прийняти понад сотню людей. Галина Ізмайлова, Open News, телеканал «Відкритий».